Тамара – мати загиблого героя Небесної Сотні Сергія Кемського. Разом із чоловіком прийшли вшанувати пам'ять сина та інших загиблих учасників Революції Гідності. Розповідає, знайшла відео, де змогла побачити, як стріляли в її сина. Перша куля вийшла під ліву лопатку на виліт, постріл був в ключицю, в шию, ну нижче трошки, виходить, в ключиці. Другий постріл так само був в ту саму, з тієї самої сторони, значить, стріляли з одного місця один і той же снайпер, який вів конкретно Сергія, йому треба було його добити. Він не витримав такого довгого, що ну, просто втратив багато крові і все. Каже, для Сергія було важливо боротися за свою країну та свій народ. Він хотів знати, чого люди сюди вийшли, що вони хочуть, яка їх ціль, як вони бачать своє майбутнє. Починаючи з 22 листопада і до 20 лютого, він додому приїжджав на день, на два і міняв там свою білизну, брав щось з собою поїсти і їхав. І весь час він був присутній. Небесна Сотня – це були перші воїни, які стали, воїни без зброї, тільки із фанерними щитами, які стали на захист нашої України. На захід також прийшов учасник Революції Гідності Олег Ілякін. Каже, з однодумцями з 22 листопада збиралися щонеділі в Миколаєві, а всередині грудня 2013 року поїхав у столицю. 12 вранці я вже в Києві і бігом з поїзду, прямо пішком біжимо і строїти барикади. Почалися, ну, витримали зачистку Майдану. Ну, рух об'єднав багато людей. Там вже до нас в намет долучались будь-звідки, навіть були з Макіївки хлопці, з Донецька, з Західної України. Десь більше 60 сотень самих самооборони Майдану. В Миколаєві ж весь час спротив тримали його товариші, зокрема Юрій Діденко, який 20 лютого 2023 року організував захід до Дня Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ті, хто прийшли, це не всі, тому що протягом дня будуть приходити люди, будуть покладати квіти. Традиційно ми збираємо через Фейсбук, через соціальні мережі, людей обдзвонюємо, спілкуємося з ними і люди приходять. Під час годинного заходу миколаївці виконали гімн України, поділилися своїми думками та спогадами про Революцію Гідності і поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. В планах, каже Юрій Діденко, ще раз зібратися 24 лютого, аби вшанувати пам'ять загиблих українців внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.